Підняли ми ж обидва колеса, обертаємо і слухаємо. Спереді начебто тихо, обертаємо ззаді. А тут сторонній шум, треба розбирати. А ще мається люфт з підшипника. Будемо скривати, дивитися. Розбираємо заднє колесо. Кришечка вже відпала сама, ще цікавіше становиться. Відкручуємо гайку. Ну і щоб зняти гальмівний барабан, попередньо необхідно відкрутити гаєчку тросика ручного гальма. Намагаємося зняти, це не виходить. Вооружаємося інструментом спеціалізованим і допомагаємо. Вуаля! Що ми тут бачимо? Трішки неприємну картину. Мастило нашому підшипнику висохло повністю. Це руйнування нашого підшипника. Руйнувався сепаратор, тому терся по обоймі. І за цього у нас шум і писк в задньому колесі. Що, друзі, не забувайте робити профілактику, змінювати мастила, своєчасно міняти підшипник. Ну а ми в магазин за новими підшипниками.